Добрий день, шановні шестикласники! Ми з вами продовжуємо вивчення географічної оболонки. І сьогодні будемо говорити про географічні пояси та природні зони Землі. Люди здавна помітили, що за всього різноманіття природних комплексів між ними можна знайти ознаки подібності. У будь-якому природному комплексі на крайній півночі не зустрінеш дерев, а в лісах не мешкають білі ведмеді. Та сьогодні після уроку ви зможете уявити, який краєвид на вас чекатиме в подорожі до будь-якого куточку Землі. Тож почнемо нашу розмову з географічних поясів. Географічні пояси – це найбільші зональні природні комплекси, які широкими смугами простягаються в широтному напрямку і змінюють один одного від екватора до полюсів. Вони різняться між собою кількістю тепла, переважаючими повітряними масами і пануючими вітрами. Географічні пояси називаються за відповідними їм кліматичними поясами. Їх, як і кліматичних поясів, 13. Як ми бачимо на карті, це екваторіальний, 2 субекваторіальних, 2 тропічних, 2 субтропічних, 2 помірних, субарктичний і субантарктичний, арктичний і антарктичний. Різне співвідношення тепла і вологи в межах одного географічного поясу зумовлює поділ його на природні зони. Зараз ми з вами розглянемо основні з них. Зона арктичних пустель охоплює острови Північного Льодовитого океану. Там протягом року панують холодні арктичні повітряні маси. Тривала полярна ніч. Температури повітря і взимку, і влітку низькі. Сніговий покрив тримається 300 днів на рік. Опадів випадає мало. На невеликій глибині знаходиться багаторічна мерзлота. Вона охолоджує ґрунт, перешкоджає просочуванню поверхневих вод і сприяє заболочуванню. Рослинність і тваринний світ дуже бідні. Серед рослин поширені лишайники і мохи, полярний мах, куріпкова трава. Там живуть білий ведмідь, песець, лемінг. Улітку гніздяться чайки, чорнодзьобі, казарки. Рухаючись на південь, ми потрапляємо в зону тундри. Зона тундри широкою смугою простягається вдовж узбережжя Північного Льодовитого океану як в Азії, так і в Північній Америці. Зима там дуже сувора, але влітку трохи тепліше. Ґрунти тундрово-глеєві. Кількість опадів збільшується. Рослинність багатша. Поряд з мохами і лишайниками тут ростуть осока, брусниця, карликова береза, чагарникова вільха. Рослини низькорослі, стеляться землею, схиляючись під сильними вітрами. Із тварин поширені північний олень, песець, лемінг, біла куріпка, біла сова, багато водоплаваючих птахів, гуси, качки, лебеді, гагари. У зоні лісотундри літо триваліше і тепліше, ніж у тундрі. Там живуть як представники лісу, так і представники тундри. Зона хвойних лісів або тайга займає північну частину помірного поясу. Там тривала холодна зима і помірно тепле літо. Сніговий покрив лежить 200 днів на рік. Територія заболочена. Ґрунти підзолисті і торфяно-болотні. Ростуть хвойні ліси з ялини, сосни, а також береза й осока. Більш різноманітний, ніж у тундрі, тваринний світ. Лось, заєць-біляк, білка, вовк, лисиця, бурий ведмідь, рись, лісова куниця, тхір, ласка. Зона мішаних лісів розміщується південніше від зони тайги. Ґрунти там дерново-підзолисті, в лісах поєднуються хвойні і широколистяні породи дерев.
Мешканці теж дуже різноманітні. У зоні широколистяних лісів прохолодне літо, але тепла зима. Стійкий сніговий покрив не утворюється, ґрунти бурі лісові. Ростуть широколистяні ліси з дуба, бука, липи, клена, в'яза, ясена і граба. Мешкають лось, куниця, лісовий кіт, білка, ховрах, зубр, козуля, багато птахів. Степова зона – це зона, де панує трав'яниста рослинність. Зима там досить холодна та тривала. Через сильні вітри висота снігового покриву невелика, але літо жарке. Серед рослин переважають ковила, типчак, житняк, тонконіг, астрагал, шавлія. Ґрунти – чорноземи і каштанові. Тварини – здебільшого гризуни, ховрах, земляний заєць, тушканчик, хом'як. Є степовий тхір, борсук та лисиця. Багато степових птахів – дрохва, сіра куріпка, жайворонок, степовий орел, поширені степова гадюка та полос. Зона напівпустель і пустель має виняткову посушливість. Протягом року там панує сухе тропічне континентальне повітря. Наслідками цього є високі температури повітря і мізерна кількість опадів. Улітку спекотно, зима тепла, ґрунти сіроземи. Рослинний покрив сильно розріджений, величезні простори вкриті сипучими пісками або щебнем. З рослин на пісках ростуть полин, верблюжа колючка, перекоти-поле. В оазисах може рости фінікова пальма, кавове дерево, акація. Тварини пустель – газелі, антилопи, шакал, смугаста гієна, лисиця феник, тушканчик. Іноді трапляється майже знищений страус, багато змій, кобра, гадюка і ящірок. Зона саван – це рівнини, вкриті травами з окремими групами дерев і лісами в річкових долинах. Улітку там панує екваторіальний мусон, який несе рясні опади. Взимку впливають пасати, які приносять сухе тропічне повітря. Тому зима – бездощовий сезон. Там, де період дощів триває 9 місяців і річна кількість опадів сягає 1000 мм, злаки, слонова трава і бородач піднімаються до 3-5 метрів висоти. Типовим деревом саван є величезний баобаб, який живе до 5000 років. Ґрунти червоні. Там, де вологий період скорочується до 3 місяців і річна кількість опадів становить 800 мм, трава стає нижчою до 1 метра. У таких умовах ростуть баобаби і акації. Там, де вологий період триває не більше 2 місяців, а річна кількість опадів близько 300 мм, рослинний покрив утворюють колючі чагарники і акації. Трапляються також фінікова пальма і пальма дум. Тваринний світ саван багатий. Антилопа, жираф, зебра, буйвол, слон, бегемот, носоріг. Багато хижаків – лев, леопард, гепард, гієна, шакал, мавпи. Водяться страуси, птах-секретар, який поїдає змій, з комах поширені терміти і муха цеце. Зона екваторіальних вологих лісів розташована обабіч екватора. Клімат там постійно жаркий і постійно вологий. Температура протягом року висока і майже не змінюється. Опадів випадає дуже багато. Ґрунти червоно-жовті. Екваторіальний ліс вражає багатством видів і густотою рослинності. Одних лише дерев налічується майже 3000 видів. Дерева ростуть у 4-5 ярусів, змагаючись за світлом. Багато цінних порід – чорне або ебенове дерево, червоне дерево, винна пальма, каучуконоси. Тварини живуть переважно на деревах і по берегах річок. Це мавпи, карликовий бегемот, окапі. Найбільшим хижаком є леопард, поширені змії, більшість з яких отруйні, багато птахів.
У горах також відбувається зміна природних зон разом із зміною температури повітря і кількістю опадів. Але не в горизонтальному напрямку, а вертикальному, від підніжжя до вершини. Наприклад, в Альпах виділяють 7 висотних поясів. У першому низькогірному поясі до висоти 800 метрів ростуть дубові ліси на бурих лісових ґрунтах. Середньогірський пояс до висоти 1200 метрів займають букові ліси на гірських бурих лісових ґрунтах. У верхньогірському поясі до висоти 1800 метрів ростуть хвойні ліси з ялинами, модринами, соснами на гірських підзолистих ґрунтах. Субальпійський пояс до висоти 2000 метрів займають криволісся з гірської сосни, рододендрони і високотрав'я. До висоти 2800 метрів поширені альпійські високотравні луки. Вище панує пояс скель і кам'янистих розсипищ, де майже немає рослинного покриву. У найвищому поясі гірські льодовики. Отож повторимо головне. Природна зона – один із великих природних комплексів Землі, основним чинником формування якого є клімат, тобто співвідношення тепла й вологи, що закономірно змінюється від екватора до полюсів. Основними природними зонами, які змінюються від полюсів до екватора, є арктична або антарктична пустеля, тундра, лісова зона, степ, пустеля, савани, вологі екваторіальні ліси. У гірських районах температура і волога, а отже і рослинність та тваринний світ змінюються не в широтному, а в висотному напрямку. Таку зміну називають висотною поясністю.